Окуляри теж дуже добре. Наші кривди за наше горе, за нашу трагедію нашого народу. Ми лишили Лемківщину, яку не можемо забути. Ігнецький і далі буде девізом нашим, як і написано тут. Цнеміща за тобом, мій Лемківський краю. Чорна пляма закрила сторінки нашої історії. Здавалося, вже на все пропадуть лемки і їх культура. Але ні, нашлися патріоти Лемківщини, як і веці, як 32 роки тому назад, звернулися до лемків світу, щоб зберегли ми свою ідентичність, щоб ми запалили в наших серцях любов до рідного краю. Лемківський посветься їй, але чи ж найжиє зривати дуже тільки. Орес Турок, він то виріс на Монастирищині. І зараз ж бо минуло 60 років, він робив творчий звіт і свої іменини. Вітаємо його і поздравляємо. І є, не дивуйтеся, Ігор Лінг, він не лемко, але вже 20 років керує, по-перше, має жену лемкиню і керує товариством лемків на двірні тих, які були переселені аж в 51 році. Вітаємо їх і нам Бог дає щастя, здоров'я, святкування, овації. Дякую. Вони дарували дарунки, а я вам оголошення. Ну і читайте зо сцени, може їх відпустимо. То був народна аматорська капела Бескид з міста Івано-Франківська, брава для них. Дякуємо їм.